4 роки тому, 15 листопада 2015 року, на чергових місцевих виборах житомиряни обирали мера. Тоді на виборах переміг Сергій Сухомлин, за якого свої голоси віддали близько 32 тисяч містян. Ще перед виборами тоді ще кандидат Сухомлин обіцяв зробити місто теплим, здоровим, безпечним, комфортним, красивим, розумним та заможним. За 4 роки частину своїх обіцянок, які він давав перед та після виборів вже на посаді, мер виконав. В якості прикладу можна навести реконструкцію Михайлівської, мощення плиткою тротуарів в центральній частині міста, реконструкцію стадіону «Спартак» та відкриття в Житомирі українського дому. Деякі обіцянки, такі як створення 3000 робочих місць за рахунок будівництва індустріального парку, створення молодіжного арт-центру на базі кінотеатру «Жовтень», впровадження єдиного електронного квитка у громадському транспорті, ліквідація окремих комунальних підприємств або не виконані, або в процесі виконання. Ми вирішили поцікавитись у містян, як вони оцінюють роботу мера за 4 роки на посаді і що вони вважають найбільшим досягненням та найбільшим провалом Сергія Сухомлина за цей час. Провали мені важко сказати, а досягнення мені дуже подобається реконструкція. Михайлівської подобається реконструкція взагалі міста. Місто стає європейське. Я була в Мадриді і бачила, там люки були якраз з емблемою Мадрида. Землянічне дерево і ведмідь. Дивлюсь, такі люки у нас. Респект. Провали? Ну, не знаю, що провали. Досягнення. Ну, трошки робить порядок в місті. От, дороги роблять, не знаю, не тільки своя заслуга, а те, що дороги поробили в місті за останні років 30, це вже плюс. Нема в нього провалів, хороший мер. Що ми стали? Що конкретніше, що подобається? Ну, дбає про город, робить все для цього. Чи... Провалів, на вашу думку, немає? Ну, може є якісь, але сильно не вникав. Загалом, на мою думку, мер наш, нинішній Сергій Сухомлин, найпрогресивніший мер з усіх, які були, яких я принаймні пам'ятаю. В місті багато всього цікавого і прогресивного почало впроваджуватися. Принаймні, в дитячій лікарні відкрилася школа для дітей, які хворі. Діти не мали можливості навчатися, тепер там для них просто дуже багато цікавого, класного і прогресивного. Третя школа так само. Я, в зв'язку з тим, що в мене є дитина, я велику увагу звертаю саме на освіту. Мені подобаються профільні заступники, які є у мера. Мені здається, в нього дуже фахова, хороша команда. І загалом в медицині є зрушення. Ну, відповідно, не все нам вдається зробити, те, що ми обіцяємо і те, що плануємо. І є багато моментів, які не залежать саме від Сергія Сухомлина, але я, в принципі, задоволена ним як мером. Досягнення, зробили Михайлівську, да? Потім тротуари там зробили ближче к центру. Провали. Ну, я как-то про это и не думал. Что-то идет. Куда-то идем, да. Даже тяжело, если честно, о чем-то таком, по сути, мне сказать. Например, мне как молодой маме очень тяжело в громадському транспорті, да, там виходить, заходить. Мало того, що у нас люди такі мало хочуть допомагати. І транспорт у нас теж особо, да, там для молодих родителей не приспособлений. Вот. Ну что, красивую аллею сделали, вроде неплохо. Ну, а так, по суті, я нічого не можу сказати. Нещодавно в прямому ефірі програми «Тема дня» Сергій Сухомлин і сам відповідав на подібне запитання. Найбільшим досягненням, напевно, для мене завжди трошки мені не подобалось, коли до Житомира відносились як до міста такого, Київ, там, зрозуміло, там Одеса, Львів, там Дніпр, вони щось роблять. Все. А тут дуже багато проєктів, які Житомир в Україні зробив перший. І ми, може, іноді недооцінюємо цього, але Житомир точно з'явився на карті України. І дуже багато європейських партнерів там відмічають Житомир в дуже гарному плані. І, перехід на світодіодне освітлення. Це не складний проєкт, але перший в Україні, які перейшли. Більше нема місць, які повністю перейшли на світодіодне освітлення. І багато проєктів. Але коли побудується новий водоканал, це буде точно досягнення. Бо це дійсно такі проєкти, які дуже складно зробити, побудувати в місті фактично новий водоканал з нуля. Нові очні споруди, нову станцію підготовки води. І зараз ми ще
Уряд Словенії нам дає 2,8 мільйона євро гранта на реконструкцію головної каналізаційної станції. От нове підприємство «Водоканал» – це класний, амбіційний проєкт, це точно, це гордість бере за такі проєкти. Проєкт там, коли побудуються ці дві ТЕЦ на базі комунального підприємства, я розумію, що ми зможемо людям дати тариф набагато нижчий. Це класний проєкт там. А там нові тролейбуси, які зайдуть, там стадіон, ну це тим влада повинна займатися постійно, тут ніяких там, чи нова школа. Хоча теж 20 років школи не відкривалися, тільки садочки продавалися, все, тут садочок побудували, зараз 32-й садочок закінчуємо. Це приємно. А провали. Чи є речі, які ви можете назвати своїм провалом? Да, дуже довго тягнеться проєкт. Проєкт тягнеться по електронному квитку. Це ну, дійсно таке трошки затягнуло ми з цим проєктом. По кадрам не все правильно робиться. Але з одної сторони, ми хочемо, щоб людина, яка прийшла і працювала, вона була абсолютно чесною. З іншого, ми розуміємо, що треба підібрати професіонала. І тут є такі моменти, які ну, іноді не співпадають. І от тому от це все поки що формується. І, ну, з кадрами є проблеми.